А як показати? Ну, іди. Ну, покажи сюди. На руці. Ну. О. Кружок хліба. Тут дірочка, тут дірочка. І тоді в ту дірочку ставляться свічка сюди і сюди. І що це? Обидві молодого свічі вважаються? Це одна? Вважається молодого, молодий. А, ну це у його хаті роблять? Уже у його хаті роблять, і вже їде ця дівка, як їдуть по молодою, так дівка ця з цими свічками їде туди. А тоді вже заводять молодую, садять уже для жениха. Іди грудная, і бери палити ці свічки, і його хвості, і її хвості. І дві свічки одразу палять. А эти свечки их сами сукали? Сами, сами. А как-то, может, украшали их или просто они не, были? Не, ничего не украшали. Не украшали ничего. Просто свечка, да и все. Угу. У хлеба.